нас тут лежить дитинка Вікторія з вагою 1,950 кг. У нас 65% вологості, температура 33,7 градусів. Старша медсестра Ірина Поряк показує, як лікують немовлят у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру «Мати і дитина». На моніторі серцебиття дитини, тиск та насичення киснем. У такому ж кювезі перебував хлопчик, який народився із вагою 550 грамів. Про це розповіла завідувачка відділенням Неля Скубенко. За її словами, кесарів розтин зробили 10 березня на 25-му тижні вагітності через погіршення стану матері. Дитина перебувала у кювезі 55 днів. Хлопчик був підключений до апарату штучної вентиляції легень. Хочу сказати, що малюк був чемний. Що ми вкладаємо в це слово, він відповідав на наші дії. Єдині, які були проблеми, це не вдалося налагоджувати йому харчування. І з методом такого пошуку, нашого інтуїтивного пошуку, ми налагодили йому харчування донорським грудним молоком, оскільки у мами не було свого молока, і такою високоспеціалізованою сумішю. Зараз дитина дихає через кисневу систему. Її вага майже 1,5 кілограми. Хлопчик перебуває у відділенні постінтенсивного догляду і виходжування немовлят разом з мамою. За його здоров'ям продовжує стежити медперсонал. Наш малесенький пацієнт, він надалі потребує кисневої терапії, але вже він дихає сам, вдихає-видихає. Він не може ще сам харчуватися, але захворює їжкою через зонд. Так само в нас медсестринський персонал ставить зонди, навчає маму. Саме гірше було там, в реанімації, бо кожен день боролись за його життя. Навіть якісь були досягнення, що він їв там більше грам, то ми так пошепки говорили, боялись навіть голос сказати. Батько хлопчика зараз захищає Україну. Галина спілкується з чоловіком по телефону. Все, ми тебе любимо, все, ми давай, папа. А то плачь. Загалом від початку цього року у відділенні інтенсивної терапії перебувало 60 дітей, чверть з них вагою до 1,5 кілограма. Про це розповів генеральний директор перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук. Відділення розраховане на 6 місць. Це 6 кювезів, які заклад отримав як гуманітарну допомогу, розповідає гендиректор. Це є найсучасніші зараз, які є тільки в світі. Обладнання, яке дає можливість утримувати температуру, вона сама підбирає під температуру дитинки, параметри підводить. Тернопільський обласний перинатальний центр – єдиний центр третинного рівня, в якому на базі якого розташовані відділення інтенсивної терапії новонароджених, який надає таку допомогу. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.